Майже 30 сімей у селі Ратнів Луцького району не можуть приватизувати квартири, бо вони досі належать колгоспу, якого немає. Коли той розпаювали, то роздали і право власності на житло, яке будував колгосп для своїх працівників. Ніби й справедливо, бо майно спільне. Але люди, які жили там на десятки років, стали заручниками ситуації. Вони мешкають у квартирах, роблять ремонти, щось будують, та не мають жодного документа, який би підтверджував їхнє право там проживати. Галина Павлівна – пенсіонерка. Мешкає у колгоспному житлі понад 35 років. Зустрічаємо жінку на подвір'ї. Вона запрошує нас на гостину до своєї квартири. Показує картини, які вишиває власноруч. Та розповідає, що успадкувала таке ремесло від бабусі. Навіть стіни помешкання прикрашає раритетна колекція з бабусиної скрині. Однак пенсіонерка бідкається. Майже 20 років бореться за кожен клаптик свого житла. Справа в тім, що помешкання отримала ще у далекому 86-му. Пригадує, як молодою вчителькою приїхала в Ратнів на роботу. Тоді від колгоспу їй дали житло. Та уклали з жінкою безстроковий договір оренди. Однак у 2000-х роках колгосп розпаювали. Відтоді Галина Павлівна хоче приватизувати свою квартиру, та не може. Я хочу приватизувати оцю квартиру, в якій я живу 35 років і моя родина. Я хочу приватизувати її законним шляхом. Ми газ проводили своїми коштами. Складалися люди, труби проводили своїми коштами. Вікна поміняні всі, погнили вікна давно, за 40 років. 44 будинок стоїть. То зрозуміло, що вікна ми проводили. Підлоги погнили, все. Там тільки цегла осталася. Комунікації, ну, каналізацію, все. Все ми проводили своїм коштом, все. От мене розвалилося оце. Своїми коштами. Балкон потік, бачите, домуровували своїми. А це все гроші. Як розповідає Галина Павлівна, колгосп ліквідували ще 20 років тому на колективних зборах. Тоді постановили віднести квартири до колгоспного майна, бо, мовляв, збудовані на спільні гроші. Усе розпаювали на 400 колишніх працівників колгоспу. Тодішня голова сільради Галина Яковець у 2004 році виписала цим людям ще й сертифікати на житло. Тепер Галина Яковець – староста села Ратнів. Йдемо до неї, аби з'ясувати ситуацію з колгоспним майном, за яке воюють мешканці. Збори знову збирали, тоді збори колгоспників, і вирішили не передавати. Коли збори збирали? Ну, це десь років 20 назад, може більше 20. Вирішили не передаватися до сільських? Звичайно. За оце частки виписані, і отак вони колективні. Просто колгоспники мають частку в тому житлі. І все. Відтак тепер, аби приватизувати квартиру Галині Павлівні, як і її сусідам, треба шукати пайовиків і викупляти їхні частки. 12 помешкань уже таким чином приватизували. Колишні колгоспники мають майнові сертифікати на житло, тобто ту часточку. Людина, яка має, орендує квартиру, вони в оренді зараз у всіх тих людей, які в них проживають, домовляється з людьми і викуповує їхні сертифікати. Тобто тут не причетні не сільська рада, не СГПП Рать, люди самі між собою. І от якщо, наприклад, балансова вартість квартири, скажімо, як я казала, 12 тисяч, людина має, якщо це колишній колгосп, наприклад, своїх 6 тисяч майновий сертифікат, і ще 2 по 3 тисячі скупила, і вона має вже, тобто вже вона домовилася, і вона повністю, вся квартира є вже нею так, як викуплена. Та метод, який пропонують у сільраді, видався Галині Левшонюк незаконним. Жінка категорично відмовляється приватизувати своє житло таким способом, бо умови договору, які пропонують підписати жінці, для неї неприйнятні. Я зобов'язана безперешкодно допускати орендодавця до квартири, що орендується з метою перевірки її використання. Звільнити зобов'язана квартиру, що орендується, та повернути орендодавці майно після закінчення обумовного цьому договору строку орендного користування. А які вони обумовлені термін? До 1 січня на один рік. Тобто я мала вересні, я підписую, а 1 січня, якщо мені оренда каже, що звільни, я зобов'язана звільнити. Я б могла такий договір підписати, ні. Я б мужом на старості років бути не хочу. Я і так, я допоможу. Аби захистити своє право на житло, мешканці колгоспних квартир зверталися до Феміди. Справа обійшла усі суди.
Кривоноги. Захищати заявників тоді виступила прокуратура. У першій інстанції позов не розглядали, бо пропущені строки давності. Волинський апеляційний суд визнав рішення зборів, на яких розпаювали житло, незаконним. А Верховний скасував рішення апеляційного. Ми зіткнулися з тим, що багато людей навіть не мають ніякого документу, яке підтверджує їх право проживання. Вони не мають ордерів, вони не мають договорів оренди, які, можливо, погубили, можливо, не під... Ну, це ж було давно. Це ж пройшло вже, ну, в крайньому разі, більше, мабуть, як 30 років. От, але ми знаємо, що люди ці постійно живуть, і саме вони тільки скуповують оці сертифікати і оформляють. Насправді немає жодного законодавчого акту, який би регулював схему видачі чи обміну так званих житлових сертифікатів. Таке ноу-хау продиктоване банальним небажанням бойовиків поступитись квадратними метрами, які звели за колгоспні гроші. Ситуацію ускладнює і те, що чимало власників житлових сертифікатів пішли у засвіти, а потомки бойовиків не заявляли право на спадкування такої частки. Тож, навіть якщо маєш гроші викупити квартиру, то не факт, що знайдеш, у кого придбати сертифікат. За 20 років боротьби за приватизацію свого житла Галина Левшенюк пройшла чимало. Тепер чекає допомоги від голови Боратинської територіальної громади, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Офісу Президента, куди написала листи. Анна Романчук, Вячеслав Марушко з Луцького району для новин на часі.